Росія зазіхнула на нашу територіальну цілісність і незалежність. Вона також вдається до енергетичного шантажу. Ми мусимо витримати і цей фронт. Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». З ним ми будемо говорити про те, які альтернативні джерела отримання енергії використовуються на Хмельниччині та які перспективи розвитку зеленої енергетики. Вітаю вас, пане Степане. Вітаю вас. Такі події, які відбуваються останнім часом, вони позбавили нас можливості жити звичним життям. От як гадаєте, наскільки глибше, наскільки більше стали замислюватися люди над тим, що такі потрібні альтернативні джерела енергії? Ви знаєте, якщо до періоду повномасштабної війни ми розглядали зелену енергетику як зелену з точки зору екології, тобто це щось сучасне, інноваційне, це те, що менше шкоди для довкілля приносить, то зараз ми розуміємо, коли кожного дня вимикається світло, обмежується постачання електроенергії, то ми розуміємо, що зелена енергетика – це не тільки про екологію, це в першу чергу про децентралізацію мереж. Якщо, скажімо, там атомна станція, вона генерує дуже багато, там Хмельницька атомна, яка в Нетішині, то вона не тільки Нетішин забезпечує, але ще й там відсотків 15, да, всієї України. Тому можна говорити про те, що відновлення джерел енергії – це можливість альтернативи в умовах війни, яка десь зменшить вплив на те, щоб ворог нам здавав болю через там руйнацію там підстанцій. І зараз ми тільки відчуваємо ситуацію, коли впливають на електроенергетику. Тобто зовсім скоро почнеться опалювальний сезон. Будемо більше споживати газу. І нам треба розуміти, що який план у нас є на випадок, якщо Росія перекриє важіль української газотранспортної системи і в нас не буде, ну скажімо, можливості споживання там газу і транспортування його до Європи. Тому що газотранспортна система, типу, вона якби у нас працює, вона також залежна від нашого ворога. Ну, північні потоки вже перекриті. Тобто ми розуміємо, що в Європі намічається дефіцит газу. Відповідно, ми реверсними поставками також не зможемо перекрити всі свої потреби і забезпечити потреби Європи. Тому цей шантаж слід очікувати з найпершими морозами, коли це ми будемо болісно відчувати. В контексті цього ми десь наприкінці весни розпочали таке дослідження і запитали в громад, які проекти, які пов'язані з зеленою енергетикою, для них зараз є актуальними. Це в першу чергу перехід з опалення на газу і опалення електроенергією, це перехід на твердопаливні котли, так, на локальну сировину, яка в нас тут зростає поруч в громадах. Так? І чим більше ми зможемо перевести оперативному такому темпі об'єкти на те, що у нас поруч росте і те, що ми можемо використовувати, то це унеможливлює дії ворога, який хоче через енергетику нам зробити боляче. Тому це один із напрямків. Так. Ми назбирали, скажімо, по Хмельницькій області таких 88 проєктів відносно заміни котлів на твердопаливні. Зараз допомагаємо громадам знайти партнерів, які би змогли, скажімо, на взаємовигідних умовах такі проекти реалізовувати. Хмельниччина готова до того, щоб зробити більш стійкою енергетику на рівні громад, тому що громада – це є самий називний рівень, який найближчий до людей. І біоенергетика – це один із напрямків, який ми виокремили, але він не є єдиним. Інші напрямки, які ми також бачаємо, що вони актуальні, це, скажімо, там сонячна енергетика. Якщо, знову ж таки, до початку повномасштабної війни сонячна енергетика розвивалась динамічно дуже, але вона розглядалась виключно як проект для заробітку. Тобто є зелений тариф, тобто люди в зрозумілій моделі з гарантіями від держави будували сонячні станції або малі до 30 кВт в себе вдома, або великі там понад 30 кВт промислові, які продавали по зеленому тарифу. Це все віддавали в мережу і отримали там стабільний якийсь дохід. То зараз ситуація наступна, що держава не спроможна виплачувати зелений тариф. Зрозуміло, що вона довгий час і після нашої перемоги не буде спроможна. Борги накопичуються ще з минулого року, тобто і зараз ніхто не інвестує в сонячну енергетику як бізнес. Проте, якщо говорити про комунальні установи, про бізнес, там, де тариф для власного споживання, наразі ми отримали 30 пропозицій від громад на Хмельниччині, які готові також саме в партнерстві такі станції ставити. І скажу більше, що якщо там по зеленому тарифу все залежить від держбюджету, так, і він тобто, там обмежує, то на рівні місцевого самоврядування плата за комунальні послуги – це є захищена стаття, і вона точно буде сплачуватись. Тому партнерство приватних інвесторів у вигляді встановлення станцій на комунальних об'єктах – це є альтернативний варіант, коли за недержавні, не комунальні кошти ви
коли отримати резервне джерело живлення. В місті Хмельницькому є Хмельницький національний університет. Там усі корпуси на дахах розташовані сонячні станції. Сумарно це понад 500 кВт потужності. На що це цього вистачає? І в них є можливість робити взаємооблік з Хмельницькою обленерго, з компанією, яка постачає електроенергію. Скажімо, влітку студенти не ходять на пари. Так. Але влітку станція також генерує. Вона цю енергію дає в мережу, воно це фіксується, скільки віддали в мережу, не спожили. І потім взимку, коли станція генерує в 10 разів менше, вона не покриває потреби, а взимку студенти вчаться, споживають багато, то це кількість кіловат, яка віддана безкоштовно в мережу, вона списується. Цей взаємооблік, він діє і допомагає всі кіловати, які згенеровані станцією, використовувати. Тут переваги точно очевидні. Тобто, особливо в наших реаліях, скажімо, на початку цього року в Україні було встановлено близько 45 тисяч маленьких сонячних станцій, які люди в себе вдома облаштували, і вони надлишки енергії, які не споживали, продавали в мережу по зеленому тарифу. Всі ці там 45 тисяч сімей, умовно, да, коли відбувається перебої зі світлом, вони відчули цю перевагу, тому що у них є резервне джерело живлення. І тут, знаєте, в подальшому, я думаю, що там кожен українець подумає і порахує, чи вигідно б йому там було поставити там якусь мінімальну станцію, нехай там буде там на 1-2 кВт, але так, щоб воно було резервне, да? Тобто, тому що напевно, що швидкої перемоги не буде в нас, да? Але планувати життя треба. Тому це дійсно є хорошою альтернативою. Скажімо, там на Хмельниччині це близько 2000 сімей. Вони також встановили такі маленькі станції сонячні. І зараз, якщо ми відчуваємо запит, до нас часу люди звертаються, то це запит не про зелений тариф, а це запит, скажіть, от як поставити там пару панелей, щоб нас хоч якось перекривати наші потреби. Як зробити нашу область, скажу так, енергонезалежною? Насправді тут така ситуація, що до періоду такої кризи в зеленій енергетиці, коли держава почала накопичувати борги по зеленому тарифу, в нас готових проєктів на Хмельниччині було достатньо, щоб покривати всі потреби в електроенергії. Все залежить від того, як швидко ми подолаємо ворога. Тобто, наше життя залежить від перемоги. І коли ця перемога настане, то важливий меседж треба зафіксувати, який звучав в Лугано на такому форумі, да, там, де презентували процес відновлення. Там було сказано, що енергоефективність, відновлення джерел енергії будуть у фокусі відновлення України. От тому і той переваг зелених проєктів, що можна їх робити там, де не розвивається економіка. Ну, скажімо, сонця і вітер достатньо всюди. Та? Тобто біоенергетика, я говорю про можливості використання там відходів аграрного сектору, в нас дуже багато не використовується. Біометан, солому можна просто елементарно спалювати, переробляти в паливо. Є над чим працювати. Важливо, щоб це було в контексті державної політики, щоб це не була ініціатива там людей, професорів, експертів, а щоб це була політика, яка буде стимулювати, напевно. Стимулювати і закріплена законами, закріплена бюджетними статтями. Тому що там один дядько сказав, що все буде добре, ми там понастраю на там сонячних вітрових станцій. Чим це керується? Тобто, наскільки це слова, вони підкріплені якимись документами, рішеннями? Я про це говорю. Енергетична безпека і енергетична незалежність. Чи можна вважати, що це якісь такі одне з іншого випливає? Абсолютно. Тобто, енергонезалежність – це можливість використовувати ті ресурси, які залежать від нас, які знаходяться на нашій території. Тобто, елементарно, атомна енергетика – це не тільки болісно, тому що можуть об'єкт захопити або там ракетою вдарити, а тому що ми весь період незалежності постачали паливо для атомних блоків з Росії, технології російські, спеціалісти російські. В підсумку ми зараз бачимо, що дійсно Росія знає все про нашу енергетику, зокрема про атомну. А якщо б налагодити цикл виробництва там сонячних станцій, сонячних панелей, де там обладнання з акумуляцією енергії, комплектуючих для вітрових станцій. Це дозволить нам посилити економіку, розвивати наш потужний потенціал науковий, тому що в нас є спеціалісти, в нас є розробки. І причому ті розробки, які конкурують на рівні світу. І, знову ж таки, я згадую про біоенергетику. Так. У нас є супер великий аграрний потенціал, який можна поєднувати з енергетичним комплексом. Просто скажу один приклад. Є там в Теофіполі у нас цукровий завод. Це невеличка громада, 25 тисяч населення до 25. Там розташована найпотужніша в Україні і в світі, до речі, біогазова установка, яка використовується на цукрових заводах. 26 мегаватт потужності. Якщо раніше віддавали цю енергію, продавали під зелений тариф, то цукровий завод зараз розглядає можливість використання
використання цієї ж енергії для власного споживання. Бо держава вже накопичила бортом щось сотні мільйонів гривень, і вони розуміють, що так діло не піде, і вони використовують ту сировину, яка росте довкола, проробляючи її в процесі бродіння в біогаз. Біогаз використовується для власних потреб виробництва цукру, при спалюванні виробляється теплова енергія і електроенергія, яка також замикається на внутрішні процеси. Це просто хороший приклад, що енергія береться з тих ресурсів, які є поруч. І скажу більше, що на базі цього підприємства там просто тепла є в надлишку. Там тепло є стільки, скільки може споживати весь Теофіпіль поруч. Просто треба якесь політичне рішення і знайти взаємовигідні зв'язки з підприємством, щоб там покласти централізоване опалення або хоча б опалення там великих об'єктів. Наскільки наша область має перспективу стати енергоефективною саме в плані відновлюваних джерел енергії? Я не скажу, що ми є там в лідерах, але ми займаємо таку хорошу середню позицію серед порівняння серед інших регіонів. Дійсно, з того, що ми бачимо, то це найбільші перспективи є в біоенергетиці. Тобто тут якби ще є низка інших такових заводів. Є великі ферми, курятники, де можна виробляти біогаз. Є землі і вже готові проекти, де можна ставити сонячні станції. Є потенціал вітрової енергетики, є багато лісництв, де є відходи лісництва, які також можна використовувати, робити з них там паливні брикети, пелети. Тобто в нас об'єктивно кажуть, так, що є економічна доцільність, актуальність переходити крок за кроком до власних ресурсів. Ми маємо зрозуміти, що тут нічого немає страшного. І якщо весь світ динамічно розвивається в цьому напрямку, а ми інтегруємося в Європу, то цей шлях нас настане. Просто питання – коли? Часу дуже мало для того, щоб говорити на таку широку тему і важливу тему. Але я сподіваюся, що ще буде час поговорити і про плани, і, що головніше, про здобутки. Дякую вам за розмову. Ми спілкувалися з Степаном Кушніром. Він голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер».